вишиванці, сама сорочка, вона має ж багато етапів. І всі ці етапи, вони всі робилися руками. Тобто спочатку садилась конопля, потім та конопля, її рвали, так, її збирали, її замочували. Там процес до створення тканини, там дуже багато, там великий технологічний процес. Це все робилося руками, це важка фізична праця. Потім жінка снує нитку, сідає до верстата і починає ткати полотно. Полотно – це ж як стежка життєва, так? Полотно ж на верстаті йде такою довгою лінією. І розмір полотна буває різний, в залежності від призначення, ширина полотна, в залежності від призначення, буває різна. По суті, це і є життєва дорога. Це ще не сорочка, але дорога вже є в тому полотні. Потім полотно прямокутної форми. Так вони робили розкрітого полотна, що все йшло в роботу. Сорочка, її ж не дарма призборювали, да, настільки біля горловини, це ж це прямокутник треба було зібрати в горловину разом з рукавом, для того, щоб це мало ще естетичну форму, а далі на цю сорочку, а так полотно ж білили, відбілювали, да, це місячне, сонячне сяйво, це ж величезна енергетика, енергетика сонця, енергетика місяця, сонячна – це чоловіча енергія, місячна – це жіноча енергія, роси, це все розстелялося на росі. Енергія землі. На кінець ми маємо зшиту сорочку. Зшиту сорочку, а вже про те, що таке символ, це ж захист. Сорочка – це захист, ти вдягаєш її на себе, ти закриваєш своє тіло від людських очей. Ти наносиш символи, які захищають твою душу, захищаєш плечі. Подільська вишивка починається в нас з Тернопільської області. Борщівська сорочка – це подільська сорочка. Це така багатюща, зашита чорним кольором сорочки. Сорочки дуже дорогі. У мене в колекції борщівської сорочки, такої справжньої, багато розшитої немає, є буденочка борщівська. Потім ми рухаємося в нашу сторону. Якщо по Староконстантинів ми ще Поділля, далі ми вже Волинь. І сорочки наші місцеві відрізняються від сорочок, наприклад, Славутського району. Вони відрізняються і матеріалом, відрізняються і кольоровою гамою візерунків. У мене найбільше з Хмельницької області сорочок з Новоушицького району. Новоушицький район має вишивку чорну, з невеликим вкрапленням кольорових. Вже десь на середині 20-го століття почали вишивати хрестиком, то є села, де вишивають різнобарвні сорочки. Новоушицький район. Дунаєвецький район, у мене сорочки червоно-червоні, вишиті багатьма народними швами, не тільки хрестиком, там і лиштва, там і штапівка, багато досить цікавих сорочок. Колекція в мене, можна сказати, маленька. Ось. Ну, сорочок десь до 100, таких, що можна експонувати. Сорочки в різному стані, скажу відверто. Спочатку я купувала тільки в хорошому стані, щоб, тому що я не знала, як їх реставрувати. Зараз я купую все, що мені, в принципі, пропонують. Більшість сорочок – це початок ХХ століття. Чому в мене така думка? Новоушицькі можуть бути ще повоєнних часів, а тут, в центрі, в нас вже практично ніхто не вишивав після війни. Крамне полотно, мода внесла свої корективи в одяг українок. Якщо новоушицькі жінки ще могли в 40-х роках носити вишиті сорочки, то вже ближче до Хмельницького, до великих міст вже такого не було. Як ви знаходите свої вишивки? Спочатку я купувала в інтернеті, потім в мене з'явились люди, які мені їх пропонують. І я працюю з 4 чоловіками, які постачають мою колекцію. Це сорочки, викуплені в людей з бабусиних скринь. Це сорочки, знайдені в закинутих хатах. Ну, більшість – це викуплені в людей. По селах, де зараз дуже багато людей похилого віку, вони влаштовують експедиції в ці села, скуповують в жінок, потім продають мені та іншим колекціонерам. Виставляють на аукціони. Я вже більш-менш розрізняю сорочки по регіонам України. Я маю для зразків сорочки з кожного регіону по одній як мінімум. Тобто я маю карпатські сорочки, сорочки Закарпаття, сорочки лівобережної України.
Вони відрізняються майже всі кольорами. Кроєм сорочок відрізняється. Чому відрізняється кроєм? Це залежить від загального костюму, в залежності від поясного одягу, в залежності від нагрудного одягу. Сорочки діляться на багато різновидів крою навіть. Це дуже важко розповісти на словах, це треба демонструвати. Дівчат вчили вишивати 7-річного віку. І скриню з приданим вони мали собі вишити за час до заміжжя. А тому що коли в жінки з'являються діти, додати домашнє господарство, ви що вірите, що жінка заміжня з 5 дітьми, ще з 10 мала коли вишивати, я, наприклад, не вірю. Тобто все це надбання, це було з молоду. І вишивалися сорочки буденні, святкові, дитячі. І в кінці кінців в багатьох регіонах України, особливо на Лівобережжі, там, де дуже пишні рукави, дітям маленьким сорочку льолю робили з маминого рукава. Мамин вишитий рукав. Дуже багато є всіляких цікавих історій саме про використання сорочок. Ну, чомусь мені здається, що придане це, воно йшло з роду в рід, і вони відшивали. От якщо весільний рушник був відшитий мамою, бабусею, то він так відшивався з покоління в покоління. А потім це все потихеньку було втрачено. Рідко в якій родині зараз можуть показати тобі сорочку, яка там належала бабусі, наприклад, чи прабабусі, чи рушник весільний. На аукціонах зараз ви в інтернеті знайдете все, люди спродують весільні вінки. Раніше ви що, хто коли продавав весільний вінок, клався в ікону і зберігався до смерті. А зараз купуйте.